В театрі опери та балету на повну силу репетирують всесвітньо відому «Травіату» Джузеппе Верді. До прем'єри залишилися лічені дні. Цього театрального сезону опера «Травіата» оновилася. Партії головних героїв – куртизанки Віолети Валері та молодого буржуа з французької провінційної родини Альфреда Жермона, між якими спалахнули справжні почуття, виконують солісти Софія Сорока та Михайло Газін. В «Травіаті» вони – дебютанти. Віолета Валері – одна з головних партій, мрій в репертуарі майже кожної солістки, яка має тембр голосу сопрано. А цінність для тенорів – партія Альфреда Жермона. Вони дуже складні технічно та вокально. Найкраща партія для будь-якого тенора – це акторські, дуже цікава роль. І для співу є що попрацювати технічно, вокально. Це класична опера для будь-якого тенора. Думаю, що це просто ціль має бути першою для того, щоб вийти на сцену і проспівати як головну першу партію. Солістка Софія Сорока розповідає, вивчала партію головної героїні більше року. Щодня і щовечора проговорювала італійський текст, адже «Травіата» виконується виключно мовою оригіналу. Це дуже довго, це дуже складно і дуже важливо донести не тільки просто текст, а треба донести зміст, щоб глядач зрозумів взагалі, про що ти співаєш. Але завдяки підстрочнику, який згори знаходиться над сценою, це допомагає. «Травіату» на сцені театру опери та балету глядач побачить не вперше. Це вже третя редакція. Постановка складається з 4 дій з 2 антрактами. У виконавців яскраві костюми, а на сцені цікаві декорації. Там дуже яскраві декорації, дуже такі вони і сучасні, але вони дуже підходять до тої епохи, в якої відбувається дійство саме опери. «Травіата», пояснюють у театрі опери та балету, це своєрідний синтез сюжету Олександра Дюма «Сина», який написав історію про нещасне кохання, основану на його власному любовному романі, та чуттєвої і глибокої музики Джузеппе Верді, яка в опері збережена до останньої ноти.